Розвивати потрібно не тільки молодіжний спорт. Впевнені в українській морській партії Сергія Ківалова. Підтримувати та заохочувати до активного життя потрібно всіх, у тому числі пенсіонерів. Саме тому на прохання одеситів лідер української морської партії Сергій Ківалов ініціював новий соціальний проект «Безоплатні заняття танцями для людей похилого віку». Вже більше року заняття проходять на базі спортивного комплексу Національного університету Одеської юридичної академії. Ваше движення мене радують. Ваше отношение к жизни меня радует. И все то, что будет зависеть от нас, от нашей политической силы, которая идет в город, которая неравнодушна к тем людям, которые на протяжении 40-50 лет отработали на предприятии. Хоть здесь порадуйтесь, вот здесь, в этом светлом помещении. 150 років – саме такий вік в сумі має найстарша пара в клубі. Безкоштовні тренування по 3 рази в тиждень та практика на паркеті – ось запорука успіху, впевнені танцівники. Досвідчені бальники виїжджають на турніри та всеукраїнські змагання. Результати вражають. Танцоры у нас очень бодрые, активные, инициативные. И даже так случилось, что получилось эту группу собрать и вывести на соревнования. У нас очень много результатов хороших. То есть как бы мы выезжали за границу до карантина. То есть у нас есть чемпионы, чемпионы мира, чемпионы Украины. Танець – це життя. Саме таке кредо мають учасники танцювального клубу. Минулого літа на одному з традиційних суботніх концертів в ротонді міського саду одесити звернулися до лідера української морської партії з тим, що це єдине місце, де вони можуть потанцювати та послухати улюблені пісні про Одесу. Але взимку можливості танцювати не було через відсутність приміщення, тому підтримка політичної сили була дуже вчасною. Даже нет слов, чтобы выразить благодарность. Вот мы, в принципе, это и придумали для того, чтобы лично поблагодарить Сергея Васильевича за то, что вот он такое для нас организовал. Хочется поблагодарить Сергея Васильевича за помощь в организации танцев со взрослыми. Ну, всем известно, что танцы радуют, энергетику получают. Поэтому все очень хорошо. Даже жизненные неприятности на какой-то момент у нас забываются. Так будем жить, с танцами дружить и друг друга радовать. Активний вид спорту прийшовся до душі, танцюють і на свіжому повітрі, і в залі, і вдома. Літні бальники запевняють – рух – це життя, тому ніхто не повинен пропустити можливість спробувати. Запрошують навіть сусідів. Движение – это жизнь, а в нашем возрасте это очень важно. Тем более красивые движения, прекрасная музыка и все это в комплексе с таким вниманием, которое нам оказывают хореографы, наши преподаватели. Это так, ну, такой большой всплеск эмоций. Нам хочется заниматься здесь. Все сюда спешим, бежим, потому что мы здесь забываем во время репетиций, ну, тренировок наши все проблемы, окунаемся в мир искусства. Це не єдиний соціальний проект Української морської партії Сергія Ківалова в підтримку пенсіонерів. Вже не перший рік функціонує безкоштовна юридична клініка, де кожен, хто потребує допомоги, може її отримати. Також проводяться спеціальні комп'ютерні курси для літніх людей. Громадяни можуть пройти безкоштовне тестування на коронавірус і отримати імунний паспорт одесита. Крім цього, Українська морська партія пропонує новий соціальний проект – «Карта Одесита», яка передбачає, що кожного місяця пенсіонери отримуватимуть надбавку в розмірі 1500 гривень.